Сьогодні на виїзді з Харкова в районі селища Пісочин копи зупинили автобус із членами організації «Патріоти за життя», бо отримали інформацію про закладену в ньому вибухівку. Поки салон перевіряли, під'їхали активісти нацкорпусу. Після завершення обстеження жодних небезпечних речовин чи пристроїв не знайшли. Прихильники ОПЗЖ повернулися до Харкова. Усе обійшлося без порушень громадського порядку, розповіли в облуправлінні Нацполіції. Зараз встановлюють особу, яка повідомила про вибухівку. У нацкорпусі розповіли, що члени організації «Патріоти за життя», заснованої нардепом від ОПЗЖ Іллею Кивою, їхали до столиці на акції проти припинення трансляції каналів 112 Україна, Ньюзван та ЗІК. З їхнього боку було 10 людей. Від «Патріотів за життя» – близько 30. Мені не сказали, хто. Які ваші дійсні? Обичні дійсні. Я погрузив людей. Рашатуєте ситуацію в Україні. Ви рашатуєте ситуацію в Україні. Медведчук їздить Путіну на коліні садиться, а ви потім ці гроші отримуєте.